Ну, ладно. А орки зараз використовують корисну та гусеничну техніку? Дуже часто і багато. А як вони їздять нею по такому болотищі? Ми стоїмо в полі, а вони наступають з асфальта та ґрунтового. І все у них, сук, добре. Захопили кілька рацій і прослуховують нас. Ніби мали перепрошити ті рації наші козаки, радійники. Та не перепрошила чомусь. По групі працює танк. Я доповідаю, що бачу його лівіше водонапірної вежі. 500 метрів. І за 2 хвилини танк звідти тікає. І стає правіше. На 1 кілометр. І знову стріляє. А наша арта б'є по порожніх, пустих їхніх позиціях. Ніякого злагодження між підрозділами. Зайшов один, інший, вийшов. Ніхто не знає ні позивних, ні кількості особового складу, нічогісінько. Просто сидять в окопі і чекають смерті з неба. А вона не забориться. Просто переорють нас з землею. Всіх, хто пропав без вісті, мабуть, вже й не знайдуть. Вони лежать тут сотнями без рук. Та без них. Запитуєш, чому так? Відповідь. Ну, це ж війна. Я, щоб вам показав хоч краплину відео, ви вжахнулися. Пацанів не витримує психіка. Сходять з розуму від того. Війна – то смерть, то жах. Особливо тут, в Бахмуті. В сусідній групі 2 200-х і 5 важких 300-х. Це за пару годин. З 9 до 12. А що ще буде до вечора? Снаряди падають в шахматному порядку, не пропускаючи нічого. Нас рятувало лише те, що ми маневрували. І це завдяки злагодженості зв'язку між нами. Бо в кожного своя рація, і дякуючи толковим діям нашого старшого, їхні мінометники реально ганялися за нами весь день. Ми збили 3 їхні дрони, але лише падає один, його місце займає інший. Походу. Їх у них море. Правда, втратили 3 рюкзака, де були 3 тепловізори, боєкомплект, приціли та інші цінні речі. Лише встигли відбити і пряме попадання танка. Нічого не знайшли. Лише яма.
вріст людини. Вся арта, яку я чую, лупашить по Бахмуту, по позиціях орків. Вона, звісно, є, та наша арта. Але, на мій погляд, безтолково розміщена. Але це лише моя солдатська суб'єктивна думка. Жаль лише по ціні море їх уже тут в полях полягло. Море. Володимирович, бажаю здоров'я. За 10 хвилин виходимо з Яриком на ніч прикривати наш АГС. Спробую знайти мелодію. Десь я її закину в телефоні. Мелодію своєї пісні. Десь вранці знайду. Десь вранці.